Вітаю із Днем усіх закоханих, а також жон, сестер, захисниць, коханих, дівчат, дам, бабусь, доньок, тіток, мадам, королів, принцес, матусь, цариць, леді, богинь, фрау, мадон, пані, вінців творіння, представниць жіночої статі, єва господарок, сеньйор, фройлейн, витівниць, супержінок і наостанок мам. Якщо в серці поселяється це величезне почуття, то весь навколишній світ стає по-особливому чудовим, гарним та сповненим чудес. Нехай любов наповнює вас цілий рік, а не лише 14 лютого. З повагою, Леоніда з міста Мукачева, Україна.